Усім привіт! Сьогодні хотів записати відео про роботу звалювальника в Польщі, а саме місто Вільонь. На підприємство, де я працюю вже 7-й рік, потрібні звалювальники. Це можуть бути звалювальники з мінімальним досвідом. Ставка на можна працювати як напряму на умові праці, також на умові зліцення. На умові праці ставка буде залежати від вашого вміння. В середньому це десь буде 5 тисяч на місяць за 168 годин. Плюс маєте там лікарняні, маєте відпускні там 21 день, якщо не помиляюсь, на рік. На умові зліцення ставка буде 34 злотих на годину на чорно, на сталі і 37 злотих на алюміні. Праця полягає в зварювальні рам. Скажу так, наше підприємство ділиться на 4-5 відділів, де варять маленькі деталі до рам, де варять самі рами і де варять кузова, і там, де варять алюміні. І в залежності від того відділу, куди ви попадете, наприклад, на маленьких деталях потрібно дуже хорошо знати рисунок технічний, щоб збирати ці всі деталіки. На рамах, там, наприклад, на кузовах теж потрібно знати рисунок, але там більше ви просто варите якісь там горизонтальні шви і без знання рисунку. Працює підприємство в 3 зміни. Перша зміна з 6 до 2, з 2 до 10, з 10 до 6 це некоторі відділи працюють в 4 бригадувці, є така 4 бригадувка, 4 дні перша, 4 дні перша вихідний, 4 друга вихідний, 4 третя вихідний. На цих змінах там виходить десь 200 годин в середньому місяць, не більше, ніж звичайно. Виходить десь 200 годин і на умові праці за цю 4 бригадувку є доплата 800 злотих до ставки. Є житло, надається житло, хостел в кімнаті по 2 людини. Кімната коштує, ці місце коштує десь приблизно 800 злотих. І якщо працювати на умові праці, то фірма перший рік доплачує 500 злотих до житла. Фірма Звенична доплачує, фірма посередник доплачує 250 злотих до житла. Якщо ви хочете знімати самі, бо ви, наприклад, з родиною, як більшість, то також маєте на умові праці 500 злотих доплати до житла, на умові зліцення 250 злотих до житла. Що ще, спецовка надається, місто у нас не таке невелике, добиратися можна, в принципі, з будь-якого кінця 10 хвилин на ровері, на велосипеді. Вибачайте. Номер телефона контактний свій я залишу в описі під відео, або десь тут присоединю, зараз на секундочку. Що ще хотів додати? Я на цьому підприємстві працюю вже 7 рік, 4 з яких я працював як зварювальник. Зараз працюю в відділі кадрів. В мої обов'язки входить після тестів взяти зварювальника, відвести його на відділ, спарувати, так скажемо, його з людиною, яка буде його перший місяць обучати. Ну і допомагати, якщо там щось потрібно, він мені телефонує і ми там вирішуємо, може щось йому там бракує, якогось інструмента, і я стараюся це вирішити і допомогти, щоб людина не губилася, наприклад, чогось немає, там якісь струбцини, угольник, якийсь там загубив щось, допомагаю там з роздівалкою, щоб... Якщо це людина, багато людей зараз, українців мало, багато більшість це Індія, Колумбія, якийсь там Узбекистан, Пакистан, то ми стараємося спарувати таких людей з
з працівником його ж народовості, слова вже путаються, польські, українські, стараємося їх спарувати з його, так скажемо, земляком, щоб вони швидше домовилися і, ну як домовилися, швидше обучилися, так скажемо. Так що, якщо цікаво, телефонуйте, я запишу вас на тести, приїжджайте і якщо сподобається, то працюйте, будемо співпрацювати. Все тоді наступного відео.